Верховна Рада підтримала законопроект у першому читанні щодо вдосконалення процесу децентралізації в системі Держархбудконтролю. За відповідне рішення проголосували 246 народних депутатів. Про перспективи та досягнення реформування в системі ДАБІ дивіться далі в сюжеті. Верховна Рада у першому читанні проголосувала за законопроект номер 7266/1. Згідно нього, місцеві громади можуть приймати рішення виконувати функції Держархбудконтролю самостійно або повернути ці обов'язки державі, розповів голова ДАБІ Олексій Кудрявцев. Новоутворені органи, яких сьогодні по країні 100, щоб вони також втручалися і максимально підтримали ці всі новації, які сьогодні запроваджуються в Держбудінспекції України. Ми налагодили дозвільну систему, ми впровадили електронні сервіси. Сьогодні по країні працює перша послуга без втручання посадової особи. Водночас Олексій Кудрявцев зазначив, що через зміни, які відбуваються в будівництві, сьогодні на нього чиниться інформаційний тиск. Очільник відомства запевнив, що незважаючи на дискредитаційні заходи з боку певних осіб, ДАБІ продовжують реалізовувати реформи, започатковані урядом. Щодо фейкових публікацій та перекручувань фактів у медіапросторі, голова Держархбудінспекції закликав представників ЗМІ не реагувати на чужі провокації. На мене сьогодні йде брудна замовна кампанія в інтернеті, може, ви бачили це. І це все кажуть про те, що ми на правильному шляху. І з цього шляху ми не зійдемо і ми не зупинимось. Бо сьогодні ми зробили вже більше половини для того, щоб реформувати цей орган. За словами очільника ДАБІ, наступним кроком у вдосконаленні роботи Держархбудконтролю є розширення онлайн-платформи «Прозора ДАБІ». Ірина Ніколенко, Євген Падерін. Новини «Правда тут».